Ви ні за що не здогадаєтесь, з чого зроблені мої нові сережки. У багатьох з нас вдома припадає пилом скринька з гудзиками, які шкода викинути. Сьогодні я покажу, як перетворити їх на стильні прикраси з ноткою вінтажа. Почну з ось цих пусет у вінтажному стилі. Мені знадобляться два пластикові гудзики на ніжці. У мене є монолітні та розбірні варіанти. Першим ділом обережно відкушую ніжки кусачками. Саме такі відкушуються дуже легко. У розбірних моделях спочатку роз'єдную деталі, а вже потім прибираю зайве. Щоб перетворити ці заготовки на сережки, я обрала основи для пусет діаметром 8 мм. Тепер підготовка. Місце, де була ніжка, потрібно зачистити. Я це роблю фрезером, оскільки звичайним наждачним папером досягти потрібного результату не вдалося. Якщо будете повторювати, обов'язково пам'ятайте про техніку безпеки. Одягніть захисну маску та окуляри або екран. Коли все зайве прибрано, я створюю шорстку фактуру на металевій фурнітурі та в місцях їх з'єднання на гудзику. Це забезпечить максимальне щеплення пластику з металом. Далі ретельно прибираю пил та знежирюю поверхню спиртом. Фінальний етап. Наношу краплю клею на центр і прикладаю пусет. Залишки клею, що виступили, одразу прибираю. А от у розбірних гудзиках роблю все по-іншому. Спочатку я промазую основу клеєм і вкладаю пусет всередину. А коли він схопився, знову наношу клей на поверхню пусета і закриваю конструкцію другою частиною гудзика. Таким чином кріплення стає невидимим і, як на мене, виглядає надійним. Залишаю сережки на 24 години. До речі, якщо ви порадите мені хороший клей для таких робіт, буду дуже вдячна. І ось такий результат у мене вийшов. Що скажете? Мені ці сережки дуже нагадують вінтажні кліпси з 90-х років. Наступний варіант для тих, хто любить трохи сяйва. Це сережки зі стразами, і вони теж зроблені з гудзиків. Для цієї задумки нам потрібні саме ті моделі, що складаються з двох частин. Від основного гудзика нам знадобиться лише база. Ось така основа з поглибленням. Вона стане оправою для майбутніх сережок. А далі вже справа фантазії. Я ж вирішила вкласти сюди ось такий страз. Це, до речі, теж гудзик, але скляний. Як варіант, можна ще кабешон використати або звичайні стрази. Головне, щоб вони співпадали розміром з основою. Система підготовки така сама. Робимо поверхню максимально чіпкою на стразах та гудзиках. Знежирюємо та приклеюємо. Спочатку страз, а потім після висихання вже пусет. Якщо вам подобаються мої майстер-класи, туторіали, відео, ви можете стати спонсором каналу, щоб підтримати вихід нових відео та отримати доступ до ексклюзивних бонусів.
А ось і результат. Що скажете? Як вам така ідея? Ловіть ще одну ідею. Це буде кулон. Знадобиться всього лише один гудзик. Обрала з ефектом, який нагадує мені котяче око. На перший погляд ідея елементарна. Потрібно просто відкусити ніжку, щоб гудзик ідеально ліг в основу. Але в процесі сталася прикрість. Гудзик тріснув навпіл. На щастя, у моїх запасах знайшовся ще один гудзик з подібним ефектом. З ним я працювала вже інакше. Ніжка тут набагато менша, тому я вирішила просто спиляти її довжину фрезером. Добре, що одягнула захисний екран. Пилу було дуже багато. По фурнітурі з внутрішньої сторони також пройшлася фрезером, щоб прибрати глянець. Тепер гудзик повністю входить в основу для кулона. Далі, як зазвичай, прибираю пил та знежирюю все спиртом перед склеюванням. Наносимо клей і фіксуємо. Залишки клею, що виступили, одразу прибираю. Залишається тільки підібрати ланцюжок і маємо стильний кулон. Хто б міг подумати, що звичайна скринька з гудзиками – це насправді джерело для стильних прикрас. Який варіант сподобався вам найбільше? Писайте у вінтажному стилі, мінімалістичний кулон, чи блискучі сережки зі стразами. Пишіть свій варіант у коментарях. А я дякую вам всім за перегляд. Якщо відео сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А я бажаю вам гарного та творчого настрою.